У п'ятницю, 25 листопада, в Брюховичах біля Львова завершилися спільні реколекції єпископатів латинського та візантійського обрядів України, що відбувалися у стінах Вищої духовної семінарії Львівської Римо-католицької митрополії. Проповідником цьогорічної конференції був апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджероті, який побудував реколекції на основі старозавітньої книги Йони. Дякуючи проповідникові, голова конференції єпископів Римо-католицької церкви в Україні, архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, зокрема, сказав: «Я хочу сказати, що тобі далося. Далося перепровадити нас разом з Йоном цією дорогою. І за це ми тобі вдячні. Дякуємо тобі за те, що ти не тільки, як нунцій, служиш нам, нашим церквам, нашій церкві католицькій в Україні, в офісі, але також є присутній з нами в наших єпархіях, єцезіях, парафіях. І тим разом також хотів зміцнити нас, пастирів церкви, щоб ми ще гірше служили Христової церкві і вірним, які є долучені нашій пасторській опіці». Плодом братньої зустрічі, зокрема, стало спільне звернення греко-католицьких і римсько-католицьких єпископів в Україні з приводу Дня пам'яті жертв Голодоморів. Пригадаємо, що звичай періодично проводити такі зустрічі та спільні реколекції всіх католицьких єпископів України утвердився після заохочення папи Бенедикта XVI поглиблювати спілкування та співпрацю. Зазвичай спільна зустріч випереджується окремими засіданнями Синоду єпископів Києво-Галицького Верховного Архієпископства УГКЦ та конференції Римо-католицьких єпископів України. Цього разу під час 47-ї пленарної зустрічі єпископи латинського обряду проаналізували стан Римо-католицької церкви в Україні в контексті 25-річчя відновлення її структур, а також роздумували над подальшим розвитком. Головною темою 73-ї сесії Синоду єпископів Києво-Галицького Верховного Архієпископства УГКЦ була сповідь та всі пов'язані з цим святим таїнством аспекти. Обидва єпископати також підбили підсумки святого року.